Російські пропагандисти поширюють інформацію, нібито Росія навмисне тепер завдає ударів вдень, щоб Офіс президента не зміг замовчувати інформацію про влучання ракет. Однак Росія далеко не вперше завдає ракетних ударів у світлу пору доби. І навіть якби Офіс президента хотів би щось приховати, він не може впливати на рішення Росії, коли запускати ракети. Крім того, щоразу після ракетних атак влада повідомляла про місця ударів, кількість жертв, руйнування або ж роботу протиповітряної оборони. В умовах, коли кожна людина може публікувати ту чи іншу інформацію у мережі, приховати факти невідбитих атак, руйнувань чи загиблих майже неможливо. Путін заявив, нібито у зростанні цін на енергоносії у Європі винна лише політика Заходу і аж ніяк не так звана спецоперація. Однак Путін бреше. Зростання цін на енергоносії відбулося, зокрема, через санкції, накладені на Росію. Але санкції – не просто частина політики Заходу, а спосіб обмеження агресії Росії проти України та усього світу. Обмеження можливостей для Росії продавати енергоносії та заробляти на цьому має зменшити і воєнні потужності Росії. Мета санкцій – позбавити Росію можливості заробляти на всьому світі для ведення війни проти України і того ж світу. Крім того, Путін продовжує поширювати наратив, нібито режим у Києві давно використовує терористичні методи. Цю риторику російські пропагандисти розпочали ще в серпні, після вбивства Дар'ї Дугіної. Росії потрібен образ України як терористичної держави для виправдання атак по Україні, вбивства цивільного населення та знищення нашої інфраструктури.